Сорос поганий, да? Америка погана, МВФ поганий. Та це дикунство. Будь-де було би в світі. І типу там завалилося щось, ремонт робила приватна компанія. А якби ремонт робила державна компанія, то воно б не завалилося б. Ми відсталий народ. І чому? Чому? Що в нас менше рук, менша вага мозку? Чому? Так не повинно бути. Вчитися і працювати. Вчитися і працювати. Космос. Треба знов завойовувати космос. Буде отак, а отак не буде. Буде отак, а отак не буде. Хто в який момент вирішив, що держава винна приватному громадянину пенсію? Спробуємо розшукати оптимізм. Існує одна розповсюджена версія, і є друга версія, яку обстоює такий маловідомий, але той, що подає надії, журналіст Микола Вересень. Найбільш розповсюджена, вона наступне говорить. І судячи з того, що я прочитав ваші доробки, останні, медіальні, ви додержуєтесь, ви принаймні натякаєте, що ви додержуєтесь саме цієї першої, що треба робити швидкі, може болісні, може там якісь непопулярні кроки в економічній галузі, в економічній царині, які рано чи пізно, а швидше рано, призведуть до того, що Україна почне з тієї ями, де вона знаходиться вже багато років, вилазити. І якби ви розтлумачили більш докладно причини вашої версії, то я б тоді з вами почав сперечатися з приводу моєї версії. Це цікаво. Це цікаво. Ну, насправді, моя версія не така чиста, як ви сказали, бо є життя просто, і ми дуже сильно відстаємо вже. Тобто ми вже відстаємо на хороших 30 років. І, між іншим, я повинен сказати, що в зв'язку з коронавірусом таке враження буде відставати ще більше, тому що на даний момент часу у наших всіх сусідів вакциновано від 4 до 10% населення вже. У нас вакциновано 0,1%, що означає, що знов карантини, знов далеко не повна робота сфери послуг. Швидше всього ми будемо ізольовані від світу якийсь час. Тобто ми будемо відставати далі. Дивіться, це як похід в гори, якщо я можу використати таку метафору. В гори командою. Швидкість ходу визначається останньою людиною. І ти не можеш її кинути. Ти не можеш в країні, ти не можеш вигнати людей. Ми не є Радянський Союз, який виганяв дисидентів. Тобто всі громадяни мають однакові права. Отже, ти повинен чекати, ти повинен стимулювати, ти повинен підбадьорювати, ти повинен розуміти. Ось, але ти повинен намагатись, я хотів би там слово додати, намагатись пришвидшуватись, намагатись робити це швидше. Тому що ми вже і так дуже сильно відстаємо. І якщо швидкість буде весь час вирішуватися найповільнішими ланками, то ми будемо стояти на місці практично. Окей. А у мене є своя версія. А версія моя така, що існують країни, які мають в собі, несуть в собі щось, що дає їм змогу робити оцю швидкість. Естонія, Польща, Чехія, Словакія втратила років 10. Там у них такий дивний президент був колись, і вони там гальмувалися. Чи прем'єр, да, перепрошую. Мечер. І Україна абсолютно інша. Я б навіть сказав такі слова, що Україна – це країна домовленостей в широкому розумінні цього слова. І саме, на мою думку, один з чинників, чому Янукович, сталося те, що сталося, тому що він чомусь вирішив, що Україна не країна домовленості, і вирішив, що нехтувати всі так, ти йди, я король, все. І от результат. А коли ми домовляємося, це довго. І тому у мене враження, що Україна показує інший, просто абсолютно інший варіант запровадження реформ, запровадження всього
на що була надія в 90-му, 89-му, 91-му, 92-му роках. І тому тут оцей рух, він буде набагато повільніший. І ніякі заклики не допоможуть. Ніякі спроби уряду, навіть якщо ми собі уявимо прекрасний уряд, який буде отак робити, нічого не буде. І коли ми вчимося у тих самих поляків чи естонців, то це ми, умовно кажучи, хіміки, а йдемо на навчання до фізиків. Вони нас нашій науці не навчать, вони знають якісь фізичні процеси. А ми з іншого факультету. І тому треба на цій землі знаходити абсолютно національні, от такі наші квьолі, такі, ми ж українці, ми ж такі не швидкі, ми ж такі дуже такі повільні, нам там поспішати нема куди. І тут інші голови. І тут не Грузія навіть, яка теж там за 3-4 роки зробила якісь достатньо серйозні кроки. Україна не буде Грузією, не буде Польщею, не буде Естонією. Я завжди ставлю десь між Болгарією і Румунією, причому так сильно позаду. Бо ми пам'ятаємо, що в Румунії теж там років 25, допоки та дівчина не прийшла саджати всіх корупціонерів, нічого не було, просто була суцільна корупція. Хоча була допомога Євросоюзу, будувалися дороги, я так проїздив там по цих країнах на машині, там є пару непоганих доріг. На відміну від України. І от так, я думаю, але інтелектуальний прошарок українців не хоче це чути, те, що я зараз сказав. Він хоче чути якусь, знов-таки, з російської версії, ту паличку волшебною, яка так чик, і ми оце все зробили. А не вийде. Чи я правий? Дивіться, я погоджуюсь з вами, що ми інша країна. І причому, що ви ще достатньо лагідно описали нашу історію, тому що сюди ж можна додавати і довготривалу окупацію, я трошки жорсткішими словами це назву, голодомор, колективізацію, деукраїнізацію пізніше 70-х років, які призвели до тієї ситуації, яку ви описуєте. В економіці ми, такій соціальній економіці, якщо так можна сказати, ми це пояснюємо в тому числі дефіцитом підприємницького класу. Тобто, так як ні в тому, у нас була розмова про закон Шермана в Сполучених Штатах, антимонопольний. І давайте зробимо таке в Україні. Я кажу, давайте. Тільки треба розуміти, що в Сполучених Штатах за прийняття цього закону тиснули багато, напевно, десятків, сотень тисяч фермерів, приватних фермерів, які працювали на землі. Це початок 20-го століття. Це кінець 19 століття. Це кінець 19, це 1870 рік. І їм страшенно не подобалась монополія залізниць. Тобто вони там постраждали із-за цього, вони не могли там прибутково завести це зерно там, до ринків збуту, і вони повстали, по суті, і вони наполягли, що, по суті, цю залізницю демонополізували, були введені там, і були заборонені на інші монопольні дії. Це вже 904 рік, мені здається. І це вже пізніше, суть того, що в Україні я поки що навіть не бачу такого класу. Тобто я просто продовжую вашу логіку. Я не бачу такого класу. Я погоджуюсь про Януковича, бо він натиснув не тільки на цю антиконкурентну, антипідприємницьку нотку, яка, можливо, би закінчилась, по суті, цим підприємницьким майданом, непогано, але він просто натиснувши на націоналістичну нотку і антиєвропейську нотку, і тут вже, звичайно, що в українці немає значення ліберали, комуністи, якщо вони українські патріоти в душі, вони вийшли, і між іншим вони достатньо швидко зробили те, що, мені здається, треба було зробити в тій ситуації, хоча це не ідеальна ситуація, ідеальних ситуацій не буває. Тобто я також, де можливо є 10%, що я хочу не погоджуватися, є в тому, що ми, якщо захочемо в Україні, ми можемо діяти швидше. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ми не можемо діяти швидше, тоді я запитую себе так, як і ви, напевно, запитуєте себе,
яка моя місія, яка моя роль, що я можу зробити. І я відповідаю для себе, що моя роль є все-таки пришвидшувати цей процес, але не воланням в пустелі, бо це безперспективно. Робота в уряді, вона теж є достатньо малопродуктивна, і я дещо про це знаю. Вона потрібна, але це не є, де я хотів би провести там більшість свого часу і де я проводжу більшість свого часу. Я бачу 3 місця, 3 царини, 3 сфери, які можуть зрушити цей процес і пришвидшити його, тому що, знову ж таки, де у нас 10% можливо є непогодження, тому що ви описали цю ситуацію, як знаєте, як типу, все окей, тільки вони швидші, а ми повільніші. Ми бідніші набагато. Добре, багато людей там не є такі матеріалісти, їм однаково. Але є багато людей, яким не однаково. Тобто, що значить бідніші? Це означає, що ми не можемо дозволити собі тих речей, які може дозволити собі поляк, які може дозволити собі чех, угорець. І чому? Чому? Що в нас менше рук, менша вага мозку? Чому? Так не повинно бути. Я відмовляюсь від цього, від такої логіки. Розуміючи складність матеріалу, бо матеріал є складний, і тут ми погоджуємося, я все-таки думаю, де присвятити себе, що можна робити. Я назву ці 3 сфери, якщо буде цікаво, ми продовжимо. Перше є освіта. Українська, особливо початкова освіта, далі плодить соціалістів. В нейтральному розумінні цього слова, маленьке «с», тобто це не є членів соціалістичної партії, просто ліваків, можна сказати. І чому? Я не дивуюсь, тому що я досі дивлюся на свою школу, вже це пройшло, 40 років пройшло, 35 років пройшло. Там все ще ті вчителі, які, мені здалося, вони в мене були старші, багато з них ще там, і прекрасно, много еліта, але їм, і хай працюють. Єдине, що я просто пам'ятаю, що вони говорили нам. І вони, спадщина Радянського Союзу була в тому, що бізнес – це спекулянти – це погано. Я не думаю, що людина в 60, 70, 85 років змінила там свою точку зору з цього приводу, і я це читаю далі. Я це читаю, скажімо, новини є, там ж також професійним оком їх бачите, і там завалилося щось, ремонт робила приватна компанія. А якби ремонт робила державна компанія, то воно б не завалилося б. Тобто такий антибізнесовий, антиприватний, багато в чому соціалістичний, лівацький погляд. Окей, ми демократична країна, хай собі буде, тільки його треба балансувати ліберальним поглядом. Його треба балансувати таким поглядом, що ти хочеш і можеш щось досягнути в житті, а не чекати все від держави. Це перше. І я швидко скажу другу, третю, бо я не знаю, в якому напрямі хочете далі піти. Міста. Деякі міста можуть мати, і вони вже мають такі, як мінімум, середовища в центрах міст, десь коворкінги, креативні міста, і я можу назвати Львів, Київ, Дніпро, Вінниця в чомусь, Чернівці розкочегарюються зараз, це мене радує дуже. Тобто там може бути роль, я багато працюю з містами зараз. І третє – це компанії. Тобто в компаніях також є ряд українських компаній, які виходять на глобальний ринок, які вже, може, навіть є на глобальному ринку, які також розвивають цю культуру підприємництва, інноваційності, і вони також пришвидшують цей процес. Я, коли слухаю розмови політиків, політологів, інтелектуалів, вони дуже часто говорять те, що ви говорите про соціалізм. Мало платять, треба тарифи, треба це. Я кажу, слухайте, а ви заслуговуєте на більшу платню? У мене моє враження, що українці заробляють набагато більше, ніж заслуговують. Зарплата в Києві $1000. Хто напрацьовує на $1000? Коли ми вийдемо з вами на вулицю і спитаємо людей, як в лікарні? Та ви що, пан Микола, там жахливо. Як в школі? Те, що ви... Пане Павле, там жахливо. Як з асфальтом? Та ви що там? Як з мостами? Як з транспортом? Просто можна перераховувати все, без винятку. А потім я спитаю, а як взагалі українці працюють? О, ми працьовиті. Я кажу, як ви? І я постійно це кажу, ми, поляки, естонці, в 89-му, 90-му, 91-му році сказали собі, ми пропустили 40 років. Вчитися і працювати. Вчитися і працювати. Вчитися і забути. У нас нема соціалізму в голові. Забули. Ми все робили не так. Пішли вперед, підказуйте данці, підказуйте голландці, підказуйте американці, німці. І ми будемо. Українці досі мені мало платять. А ти щось зробив? Ти що, асфальт закатав класний, що він стоїть 10 років? Ти бодай посміхаєшся в таксі?
Та? І я просто щойно їхав, і я бачив, що він не знає Києва. Йому Захід підказав, зробив гаджет, і він, а мені не так показало. А я завжди кажу, а коли вам апендикс вирізали, ви б теж такого чувака взяли? Він так, почекайте, я зараз подивлюсь так. Перше взяти скальпель, різати. Так ви хочете? Тому українці не погано працюють і не хочуть працювати краще. І не хочуть вчитися, а хочуть відпочивати. І я бачу це особливо місяць травень. Зверніть увагу, я думаю, що ви звертали, може я для глядачів швидше. Київ сідає в машини із своїх 3-4 кімнатних квартир, переважний Київ, я не скажу весь, але половину, їдуть на свої заміські будинки. Ви в Німеччині побачите 2 будинки на одну сім'ю. Побачите, тільки там такі податки, що можна померти. А коли ви підійдете на зупинці, на світлофорі з мікрофоном, як же, да, і повний багажник м'яса, горілки, вина, п'ятниця, вечір, все. Як ви живете? Нам мало платять. Алло, де таке є ще в світі? Ну, Америка велика там є, але в Європі такого нема. Тому, допоки українці самі не зрозуміють, моя версія, що ми відсталий народ весь. Нам треба зранку до ночі вчитися. Я хочу постійно сказати, не працювати, а вать. Вчитися вать. Кожен день. Тоді через 30 років буде Південна Корея. 5 вихідних, ви знаєте, краще, ніж я. Впродовж останніх 30 років 5 вихідних на рік. Все, кінець, іди працюй. Я погоджуюсь. Ну, економічно я можу додати, якби підсилити цей ваш аргумент, що наші зарплати, якщо брати в середньому по країні, вони відображають українську продуктивність просто. Ну, це теорема, яку легко довести в економіці. Можна і сказати, що це аксіома просто. І відповідно, що у нас такі малі зарплати, якщо брати в середньому по країні, через те, що ми просто мало продуктивно працюємо. З приводу високих зарплат в Києві тут може бути інший феномен, між іншим. При тому, що ми мало продуктивно працюємо, наші ринки замонополізовані. І, відповідно, монополія може собі дозволити платити більше, тому що вони можуть брати більше. Тому що, ну, знову ж таки, візьміть будь-яку монополію, яка є на вас на авіаринку, на енергетичному ринку, вони беруть більше, ніж вони би брали за конкурентних умов. І коли вони беруть більше, тоді вони декому можуть дозволити, а кому? Той, хто лояльний. І, між іншим, це виховує ще одну рису в українців, не знаємо яку, ось там по-різними словами можна назвати, лояльність можна м'яко назвати, в камеру можна трошки по-іншому сказати. Ось. І я погоджуюсь з вами, що це вимагає змін. Іншим, доля мене закинула на 3,5 роки майже в Малайзію, де дуже подібні виклики. Чому? Тому що там корінна титульна нація, яку останніх 30-40 років оберігали, давали привілейований статус. Вона не мала конкурувати навіть всередині країни. І потім треба конкурувати на світ, і є трошки проблеми. І там уряд, чесно, в тому числі держава і уряд сказав, ми з такими малайцями і малазійцями ми далеко не заїдемо. Ось нам просто треба змінювати, знову ж таки, матеріал. І цей прем'єр Магатир, який двічі був прем'єр-міністром, він про це наголошував постійно. Лі Кван Ю, який мав дуже подібний матеріал, тільки трошки більше з китайським з китайською складовою в Сингапурі, він весь час говорив, що вчимося. Ну, спочатку він казав на Заході, потім давайте будемо чим вчитися на Сході, в першу чергу в японців, бо там справді є чого вчитися. Але слово вчитися, дивіться, скільки ви вже разів використали, скільки я разів використав. Ось, так що ці речі є критичні, критично важливі. Я б додав би ще, знову ж таки, для того, щоб пришвидшувати цей процес, між іншим, якщо говорити про освіту, є 2 речі також. 2 речі, де вони в нас провалені в освіті. Я не знаю, ми вчилися, я думаю, що приблизно в той самий час в радянських школах. Слово проєкту не існувало. Тобто я бачу зараз моїх доньок, вони вчаться вже, там, скажімо, в міжнародному середовищі, в глобальному, в них все проєкти.
І зараз, зараз в американців вакцинування – це проект, який треба закінчити до 4 липня, тому що 4 липня потрібно відсвяткувати День Незалежності. Немає значення, це могло бути Різдво, це могло бути щось інше. Просто вони мислять термінами, результат в певний термін. І це в них закладено з дитячого садочку, в нас цього нема. Друге є, що ці проекти в більшості є командні. Командами ми в футбол грали на перервах. Тобто ми не можемо сказати, що ми взагалі командою не вміємо діяти. Ми вміємо, ось. Але робити проект командою в нас не виходить. Я запитував недавно своїх польських колег, я кажу, а що далі? Тобто, ціль була вступити в Євросоюз і НАТО до того, як Росія стане агресивна. Що вони і зробили. Що їх врятувало багато в чому, я думаю. Вони кажуть, зараз ціль є догнати Німеччину, тільки вони там не дають строки, бо це достатньо амбітна ціль, важка ціль. Ось. Але ціль є, ми хочемо жити так, як німці. Чому ми повинні жити по-іншому? Ось. Так що є ці дві речі всередині шкіл, і є ще дві речі ззовні, які також, якщо дозволите, я коротко, вони також допомагають. Про освіту я вже згадав в цілому, тому що чим освіченіша країна, тим вона продуктивніша, як мінімум, знову ж таки. І це не тільки теоретично, бо це факт. Тільки освіта, знову ж таки, повинна бути прикладна. Ось, тобто, може і не потрібно стільки університетів, може не потрібно стільки вищої освіти, тому що набагато більше потрібна професійна освіта, тому що, знову ж таки, ми знаємо, в тому самому Києві не вистачає слюсарів, не вистачає просто людей, які вміють крани поставити, закрутити. Ось, раз. І два, інфраструктура, і ви згадали також і про дороги, і про асфальт. Ось, тому що ти коли стоїш в корках годинами, особливо справді в п'ятницю ввечері, коли місто виїжджає на природу, то ти втратив 3-4 години продуктивного життя в той час, коли німці, поляки і інші працювали. Дивіться, а тепер спробуємо розшукати оптимізм. Коли була революція остання, я працював, як завжди, журналістом. І коли приходили люди різні, я з ними розмовляв, і тоді були такі дискусії, про те, що попереду. І я не знайшов відповідей на запитання, наприклад, а де ж ми знайдемо цих людей? От ви кажете, нам треба оце, це. 25 областей. Губернатор, 25 губернаторів, там 100 заступників губернаторів. Реформістськими головами, не ті, які вчилися в радянській школі, а з реформістськими головами. Міністри, заступники міністрів, адміністрації, мери, сотні тисяч, мільйони, може, людей. До мільйона, скажімо. Якщо ще додавати лікарів і вчителів. Так, і тоді виникає питання, а де їх взяти? Я розмовляв, так сталося, за 2 тижні до смерті Пкахи Бендукідзе, я завжди це навожу, і він тоді сказав, я шукаю суддів в Америці. Там все це вже відкрито. Я шукаю українські прізвища. Бо він тоді на Україну працював. На канадійські прізвища, в Канаді українські прізвища, в Америці. І я хочу домовитись або з урядом, або з приватними якимись компаніями, щоб вони дали величезний грант тим, які вже в відставках, які вже літні люди, але патріоти, як будь-яка діаспора до певної міри. І вони приїдуть працювати там за 5-10 тисяч доларів і судити. Тобто він, що це сказав? Він сказав, він похоронив всю судову систему. Просто сказав, ні, це не буде працювати. Так само, а де ми візьмемо вчителів і викладачів? Вони підуть це ті випускники, які в педколеджах і в педінститутах працюють, які викладають ті радянські професори, які все ще вважають, що державне краще, ніж приватне. І тоді виникає повна, кінець історії. Все, ми знаємо, тут коротке інтерв'ю, дійсно. Встали, пішли, все. Приреченість така. Але, з іншого боку, існують якісь проривні історії, як та сама революція. Тобто, якби вас, і мене, і наших друзів, і знайомих, і професіоналів би призначити туди, нагору, бо ми класно тут сидимо, а от коли ми там в кабінетах, там щось не завжди виходить. От уявимо собі, що там нема застережень. Ми прийшли і маємо можливість впроваджувати.
і в парламенті у нас більшість, то є можливість не зробити швидко-швидко, як в Польщі, бо я в це абсолютно не вірю, але зробити за 5-7-10 років. У нинішнього президента був унікальний шанс. Він прийшов з тим, чим він прийшов, і внутрішньо, і мова йде про його фракцію, тобто і тому ми бачимо те, що ми бачимо. Ось. Але можливість, звичайно, є. Ми парламентська демократія, чи парламентсько-президентська демократія, так чи інакше, це унікальна ситуація, що у нас монобільшість, і вона, чесно кажучи, це вже навіть не є монобільшість. Тобто я думаю, що ми будемо приречені на якогось типу різнобарвні, як німці називають їх, коаліції, а це завжди буде стримувати процес, тому що, у 2014 році, коли в мене нібито така можливість була, треба пам'ятати, що в нас в коаліції, в правлячій коаліції була така партія «Свобода», ну, зі своїми поглядами, ось, я повинен сказати, дуже лівими. І, я не знаю, ви бачили інтерв'ю свого колеги Казаріна з лідером партії «Свобода» зовсім недавно, він зачитав йому список вимог. Руслан Кошулинський погодився, він каже, я вас вітаю, це програма кандидата в президенти від комуністичної партії, там, я вже не пригадую якого року, чи 14-го, чи навіть перед. Ні, ну це взагалі, це знов-таки показує, вибачте, що в Україні в головах все перекручено, а вони вважаються правою партією. Свобода. Я кажу, це соціалісти. Менше з тим, я вас перетнув. Ні, тут це важливо, тому що ультраправі, ну або навіть там націоналісти, і навіть ще далі, ніж це, вони мали в назві соціалістичне, якщо ви пам'ятаєте, їх називають крайньо правими. Мені здається, що це насправді треба політологам сісти і ще раз домовитися. Бо там це справа в визначеннях просто, і вони там збиті, просто ці визначення. Тепер повертаємося до рейок. Чи можна поставити на рейки? Можна поставити на рейки, тільки акуратно і небагато. Тому що ми погоджуємося, що багато туди не можна ставити, бо рейки це ж також, рейки є такі, як вони є. І те, що ширина наших рейок відрізняється від європейських, тут, напевно, що теж ілюстративний матеріал. Я вже не кажу про там ці шпали і якість цих рейок, і якість цього матеріалу. В мого, як мінімум, хорошого знайомого, можливо, друга навіть, професора Фукуями, є прекрасна фраза, я її часто цитую, вона мені дуже подобається. Не розширюйте функції держави, поки ви не зміцнили її інституційно. Тобто тут також, я повертаюся до нашої аналогії, тут не можна ставити 80 вагонів. Давайте повторіть ще раз. Не я зараз, я поясню. Не розширюйте функції держави, поки ви не зміцнили її інституційно. Наприклад, от зараз, знову ж таки, я бачу в наших колег в парламенті йдуть дебати космос. Треба знов завойовувати космос. Тому що, я не знаю, комусь там нудно без Гагарін в голові, головного мозку. Я не знаю, що це є, але давайте будемо, і, звичайно, що держава буде завойовувати космос, $1 мільйон треба виділити, напевно, приватному підприємству, чи навіть якщо це державне підприємство, я вже навіть знаю, хто з ким, знову ж таки, домовився або домовляється, бо ми будемо робити космос. Може, не треба ще робити космос? Може, давайте зміцнимо армію, тому що без космосу ми, напевно, проживемо. Ідея є запустити один єдиний український супутник. Так Маск запустив, тільки що, скільки там, 6, 16, я вже не пригадую. Тобто він запускає конвейером. 26. І 26 також. Тобто не треба туди, хіба що, я не знаю, когось, знову ж таки, буде радувати, що літає над планетою щось з українським прапором. Так літає вже над Україною, українські авіалінії з українським прапором. Сильно радує, тобто якість радує, ціни радують. Тобто це ж не в цьому радість. Ось, давайте ці гроші використаємо там, де вони найбільше потрібні. Я бачу дві центральні функції держави, і я би поки що ставив би тільки туди. Я вже сказав, це оборона. Друге, це є легкість ведення бізнесу. Тому що отут це повинна зробити держава. І ви згадали Кахо Бендукідзе, і я хочу також його згадати. Ми з ним працювали у 2014 році. Ось, і я йому дякую, вдячний за всю допомогу, яку він надав. І головне, за це переживання, справді. Тому що, знаєте, грузину сидіти і шукати українців в судовому реєстрі Сполучених Штатів і Канади, це треба любити країну, чесно. Ось, і ми за це йому вдячні. Побільше би таких українців в широкому розумінні цього слова.
Легкість ведення бізнесу для того, щоб, знову ж таки, оживити економіку. Ну і, звичайно, що в уряду завжди є пропагандистська машина, так чи інакше. Як мінімум є рупор, як мінімум є мікрофон. І нести країні постійно кожен день, що ось є наша ціль, ціль дуже потрібна, її немає. В Малайзії, знову ж таки, вони молодці, ще в 90-му році вони сказали, ми хочемо в 2020 році бути визнані, не просто, що ми себе визнали, бути визнані світом як розвинена країна. Що таке розвинена країна? $12 500 на душу населення. Ось тоді було 3, і у нас було 3. Ось тільки в нас зараз 3500. А у них 19 500. Ні. У них 15. 11. Вони не досягли, бо знову ж таки це там складна ситуація. Але слухайте, вони зробили якийсь певний прогрес, і вони близькі. Це не має значення, чи вони досягнуть цієї цілі в 25-му році, чи це буде в 26-му. Історія все одно буде говорити, що це покоління, чи ці 2 покоління малазійців досягнули цієї цілі. І я б хотів би, щоб українці ставили таку якусь ціль. І в цьому є робота уряду. Але далі сказати, дивіться, ось за це ми відповідаємо, оборона і легкість ведення бізнесу, між іншим це є в Малайзії також. Далі, коли ми навчимося це робити, можливо, ми візьмемося за початкову освіту. Ну, по-чесному, давайте будемо чесними. Знову ж таки, по-чесному. Сім'ї відповідають за початкову освіту. Між іншим, будь-хто, ви і інші можуть мене запитати, чекай, з цих 2, що ти назвав, а яка є найбільша стаття українського витратна стаття бюджету? Пенсії. Так, а де ж пенсії в твоїй системі координат? А пенсії повинні бути приватні, дорогі мої друзі. Тому що між іншим, хто в який момент вирішив, я думаю, що ми тут трошки зараз додамо жару нашій програмі, ось, давайте подумаємо просто, хто в який момент вирішив, що держава винна приватному громадянину пенсію? Окей, є 2 випадки. Громадянин неповносправний. Він не винен, вона не винна, тобто держава зобов'язана допомогти, тому що це все-таки погляд на державу, що держава для цього в нас і є, і для цього ми платимо податки. Не всім братам і сестрам пощастило, їм просто комусь не пощастило від народження, їм потрібно допомогти. Ось, між іншим, і це не тільки функція держави, це функція нас як громад, це може бути релігійна функція, це може бути освітня функція, тобто це також і приватна функція. Другий випадок є, що, скажімо, людина довгий час працювала, там, не знаю, навіть не в колгоспі, а в радгоспі, совхоз, тобто государственне підприємство, і там навіть не давали паспорт, бо це факт. Ось, і людина відпрацювала всі свої 50 років, і вже на пенсії, вже зараз на пенсії. Тут немає питань, тут держава винна пенсію. Ну, держава мені не винна пенсії. Тому що заробив і заощадив, це ти і маєш. Як твої діти тобі допомагають, так ти їх і виховав. Але держава ці гроші повинна ще раз використати, як між іншим китайська комуністична держава це робить. Не на пенсії, а на інфраструктуру. Чому? Тому що вона піднімає продуктивність на порти, на аеропорти, на цю шалену мережу швидкісних залізниць, які вони мають найкращу у світі. Ось, а чому? Тому що вони, можна сказати, вони економлять на пенсію, тому що вони чесно сказали країні, і це в цьому є також елемент цього соціального реінженірингу, який нам ще треба пройти, але жодна сила не може цього вимовити. Я можу це вимовити, тому що я нікуди не балотуюсь. Більше, я коли почну, якщо раптом я почну це робити, мені треба буде шукати, якими словами це подати країні. Ось, але краще бути чесними. Українців, в нас немає грошей на це. І давайте ці гроші краще справді використаємо, але чесно, знову ж таки, а тут і інша функція. Як забезпечити правосуддя і чесність використання цих грошей на інфраструктуру, мости, тунелі і інші речі, які нам потрібні. Те, що ви сказали, це логічно, з моєї точки зору, пробоїв нема. Бо я завжди шукаю пробої. І тоді ми знаємо роботу, я не знаю, чи знаєте ви, я історик за освітою, отут навпроти якраз вчився. І є робота Леніна, я вже не пам'ятаю, чому вона присвячена, «З чого начать?». І я якраз як ленініст, тобто, чи можна, я інакше поставлю питання, чи можна почати, це ми вже в соціальну сферу, з економіки в соціальну сферу,
Ми з цим сперечаємося з Пасхавером досить часто, він дуже в тому сенсі мудра людина, Олександр. Чи можна почати, тобто не так, супернаукове питання, і я не переконаний, що ми з вами знайдемо відповідь, тому що воно таке на межі дисциплін. Чи ми можемо визначити кількість реформаторів в суспільстві, там, 10%, 5%, 15%, яке дає можливість політикам почати реформи? Якщо я щось не так сказав, спитайте. Тобто, очевидно, що якщо буде 2% реформаторів, то, значить, нема... Це так, як мені кажуть, треба було почати реформи в 91-му році. Я кажу, які реформи в 91-му році? Я виходжу на Хрещатик, я завжди навожу цей приклад. 3 людини з діаспори говорять українською мовою. 3 на Хрещатик. Можете ходити годину, 2, 3, 5, 10, ніхто не говорить. І як ти можеш почати українізацію в таких умовах? Зараз ми говоримо про реформи більш економічні, фінансові. Скільки потрібно питомої ваги соціальних страт, щоб десь це відгукнулося на Печерських пагорбах і щось воно пішло? Ви весь час, і я не розумію, може це Ленін, я не знаю. Ви говорите зверху вниз, розумієте? Тобто ви мені вже декілька разів говорите, що давайте знайдемо цих людей, нема цих людей на топові посади. Я, чесно кажучи, не дбаю сильно про них поки що. Я дбаю про низинні посади. Я дбаю про те, що, я хвилююсь і турбуюсь про те, що фермерів не вистачає. Тобто на цю приватну землю, яку ми приватизуємо, не вистачає фермерів, не вистачає підприємців, не вистачає, я не знаю, як в вашій галузі, журналістика, така креативна галузь. Немає журналістики. Це ви кажете, ось, і ви експерт, бо я кажу, що в тих галузях... Є окремі журналісти, так як є окремі фермери. Так як є, всюди є ще якісь окремі люди, яким вдалося подолати, але в принципі, як Да. Ми з вами згадали про Києво-Могилянську бізнес-школу. Гарна інституція. І вона зараз продовжує, без мене, все прекрасно. Ось. Але одна з причин, чому вона продовжує і чому вона така успішна, по-чесному, це не тому, що ми такі круті були, я повинен сказати, а це тому, що конкуренції нема достатньої. Тобто в Києві повинно бути 40 таких шкіл. 40. Чому 40? Тому що у нас університетів десь 3 десятки, напевно. В американському університеті, в кожному університеті є бізнес-школа. В кожному університеті є школа управління. Ми зробили другу школу управління в УКУ на країну. Бо перша була в Києво-Могилянській академії, знову ж таки, раніше. Потім Київська школа економіки зробила. Третю. Ось. Там просто немає конкуренції ще. І тепер дивіться, я думаю, що з цих низинних знизу з'являться люди, які пізніше скажуть, дивіться, ми тут досягли успіху. Ми зрозуміли, як працюють проекти, ми зрозуміли, як працювати в командах. І, між іншим, я де-не-де це бачу, я не хочу тут, як кажуть, помилитися, бо я дуже хвилююся, щоб не помилитися в людях. Ось, але я де-не-де бачу групки підприємців, команди підприємців, в Чернівцях, зокрема, у Львові, зокрема, які, в Чернівцях, наприклад, минулого року команда підприємців сказала, слухайте, достатньо віджимати цю перлину не тільки України, перлину Східної Європи. Історик гарвардський, який писав про Йожефа Шумпетера, який є великий економіст, який 2 роки своїх, напевно, що найцікавіших і найкращих молодих провів в Чернівецькому університеті, бо це на той час був Черновіць, частина Австро-Угорської імперії, і там написав свою одну з кращих, другу найкращу книгу. Першу він потім написав через багато років в Гарварді, як вже там з точки зору сьогодні. Називається «Теорія економічного розвитку». Він написав її в Чернівцях. І гарвардський історик, який пише біографію Шумпетера, каже, Чернівці, щоб ви розуміли, це було для Австро-Угорської імперії, як Сингапур для британської. Екзотичне, далеке місто. Я кажу, нічого собі порівняння. Тобто Чернівці, Сингапур. Ось, тобто це може бути Сингапур, правда, до моря далеко. Але по духу, по характеру, по багатьох інших речах, як мінімум амбіції може такі ставити. І підприємці, групи підприємців сказали, що достатньо віджимати це місто. Давайте ми спробуємо тут щось зробити. Інші економісти, думаю, що я надію, що вам теж сподобається ця фраза. Олів'є Бланшард, колишній головний економіст Міжнародного валютного фонду, сказав таке. Це була конференція в Азії, треба трошки розуміти контекст, але воно універсальна ця фраза.
каже, ми дивимося на різні азійські країни, і ми не бачимо економетричної змінної, яка пояснює, чому якісь країни, я зараз не буду, ну, я можу назвати успішніші, там Південна Корея, Тайвань, Гонконг поки був, ну, зараз це частина Китаю, звичайно, Сингапур, ось за ними вже пішли там Малайзія, Таїланд і інші, Японія, звичайно, попереду там була всіх. Чому ці країни набагато успішніші, ніж інші країни? Він каже, ми не можемо це пояснити економетрично, ми не можемо це формулами пояснити, це трошки дивно, тому що більше ви економіку зараз говорите, тому що я говорю на рівні свого розуміння. Ось тут посади хорошого економіста, справді хорошого економіста, математика, тоді ні я нічого не зрозумів. Я думаю, що ви не зрозумієте. Ось, і тому я цю фразу зрозумів, тому що я її зрозумів. І він каже, тому що це не економетрична змінна. Він каже, нам здається, що це менталітет правлячої еліти. Якщо менталітет є розвиваючий, тоді країна розвивається. Якщо менталітет правлячої еліти є віджимаючий, тоді країна не розвивається. Ну, я думаю, що все зрозуміло, правда? Ну, і універсально також. Але я одну секундочку, а це стосується міст також. Це також стосується міст. І я дуже хвилююся, і турбуюся, і переживаю, щоб ці команди підприємців, чи там навіть ті підприємці, які пізніше зайдуть у владу знизу вверх, так як я більше бачу цей шлях, ніж ви таке враження зверху вниз. Ось, щоб вони там не спотворилися, є краще слово, ось. Щоб вони там не зіпсулися. Ось. Але для того, щоб вони там не зіпсулися, знову ж таки потрібна конкуренція. Між іншим, на щастя, вона в політиці в Україні є. Тобто, як мінімум, в цій галузі вона є і її дуже важливо зберегти. Але продовжуючи вашу, якби, оце пошук волшебної палички, а не англосакси, ні. Тому що коли ви кажете, Японія попереду. В Азії. В Азії. Була. Західна Європа в Європі. Я кажу, ну да, прийшли американці після Другої світової війни. І сказали, буде отак, а отак не буде. Буде отак, а отак не буде. І на кожну там зойк, японський, французький, будь-який, американець сказав, ні, отак буде. Потім, ми ж розуміємо, що Південно-Східна Азія, взагалі Азія була прокомуністична під час Китай, 49-й рік, все. Індонезія. Поки не повбивали 3 мільйони комуністів. І тепер вони розвиваються. Я перепрошую, це досить жорстко. Але бодай якось, краще, ніж за комуністів. Тобто, просто допоки буде оцей Соросята, Сорос поганий, да, Америка погана, МВФ поганий, вакцини погані, можна перераховувати. Дуже важко. Треба просто змиритися, що американці побудували достатньо ефективну економіку. Я б сказав суперефективну. Я би сказав надефективну. Просто я не знаю, кого поставити на друге місце. Там є перше місце і потім 45-те відразу після першого. Да, проста історія, у них є 12 авіаносіїв. Китай великий, красивий, розумний, фантастичний, має один український. І не може побудувати другого. Все, нема. А американці кожен 2 роки штампують новий цей авіаносець. Тому от у мене ще є враження, що це англосакси. Якщо ти починаєш розуміти, що вчись у англосаксів, то якось воно йде. Я навіть звожу, з вашого дозволу. Тому що це не тільки англосакси, тому що в німців це було також на зламі 19-20 століття, французів це також було. Це за дослідженнями Нобелівського лауреата з економіки Едмунда Фелпса. Він це називає модерними цінностями, які приблизно з'явилися в середині 19 століття. І лягли, між іншим, в основу багатьох речей. І в економіці, і в підприємництві, і в культурі, і в мистецтві. В мистецтві, це модернізм. І потім, очевидно, що перейшли, чи там яким чином перейшли на Азію також. Вони підхопили цей момент і потім потягли його навіть краще. І я так розумію, що ми вже близимося до завершення. Тут вони економетрично довели. І це мені дуже подобається, тому що тут все-таки, коли є не просто анекдот, не просто історія, не просто там спостереження, а є цифри, тому що, наприклад, рівень довіри якось можна поміряти в суспільстві. І, наприклад, що у нас не вистачає довіри, це ми бачимо і на око, і ми бачимо за світовим дослідженням цінностей. Так вони взяли світове дослідження цінностей,
інші дослідження також, і подивилися, які цінності найкраще корелюють з інноваційністю в суспільстві. Чому? Чому інноваційність? Тому що інноваційність є одним з ключових двигунів економічного зростання. Все, що ви говорили про американців, є частина цієї історії також. Отже, довіра є першим, бажання досягти на роботі, бажання проявляти ініціативу, що є дотичним, позитивне ставлення до конкуренції. Україна... Я хочу сказати після вас, тоді я Україну викреслюю. Україна, я дивився на українські дані, ми проблематичні по всіх 6 параметрах. 5 є виховання дітей бути незалежними, а не слухняними. І 6 є економічна свобода. І, знову ж таки, прикро сказати, тиждень тому в черговий раз Heritage Foundation, американський фонд, причому консервативний американський фонд, оновив рейтинг економічної свободи, і Україна є не тільки найгірша в Європі. Україна є єдина невільна країна економічно, mostly unfree, тобто здебільшого невільна. В Європі. Ось. І це, якби, я думаю, що підсумовує все, про що ми говорили, тому що тут, знову ж таки, в невільні, це я сьогодні колонку здав, останній економічний гулаг, я його назвав. Я назвав її. Тобто, останнє, ми все ще в гулазі, але проблема, що ми навіть не розуміємо цього. Тому що в нас немає фондового ринку. Ми навіть, якби, нема. Ми не можемо інвестувати в інші валюти. Ми вже звикли до цього. Ось там силові органи приходять. Скандал, звичайно. Але що зробиш? Приходять. Ось, та це дикунство. Будь-де було би в світі. Тобто про англосаксів ви говорите. Тобто там треба запозичувати вже не тільки цінності, але й інструменти також. І це, знову ж таки, пришвидшувало би процес. Я наведу такий приклад для громадян. Це був 94-95 рік. Я тоді дуже багато літав з урядом, з Міністерством закордонних справ, з прем'єрами. І ми летіли, мені здається, в Вашингтон, якраз в Міжнародний валютний фонд. І я зайшов, там вже 3 салони, першої особи, потім там, де прем'єр-міністри, віце-прем'єри і міністри, а потім журналісти, там таке все. Я пішов в той другий салон і сів там з кимось. Не буду називати прізвище, хоча пам'ятаю навіть з ким. І кажу, так що з реформами? 94-95 рік буквально. Ми там це. Я кажу, знаєте, пройшло це 2021, ви це розповідаєте, і мені боляче. І я кажу, так як реформи? Він каже, ми тут так, а тут отак, а тут у нас освоїли отето, а тут освоїли тето. Я кажу, ні. Моя дружина хоче відкрити квітковий магазин. Вона йде і за 15 хвилин отримує довідку, що вона може відкрити. Потім вона йде в банк і бере кредит. Потім вона йде в міськ чи районну адміністрацію, каже, а де порожні місце, де є під'їзд, де можна зробити. І це 5 хвилин. І це все разом 1 година. І вона відкриває завтра. І тоді воно все починає рухатись. Інакше, але коли я почав, я абсолютно не економіст, нічого, я просто кажу, оце головне, моя дружина, шляпний салон. От така у неї блажь. Я дам 1/3, вона прийде з моєю 1/3 в банк, скаже, у мене там, бачите, є, давайте якось ще, який відсоток, все. І якщо це Нью-Йорк чи Лондон, це 1 година. Якщо це Естонія, це 12 хвилин. В Естонії 12 хвилин. Для того, щоб зареєструватися. Так. Між іншим, ми тут ми прискорилися, тут я повинен сказати, що тут є все-таки через дія може це робити. Знову ж таки, не вистачає людей, які хочуть це робити. Ось, дуже не вистачає. І тому освіта, міста, компанії. Тобто там шукати відповіді, помаленьку підштовхувати, напевно, не спереду, а ззаду підштовхувати цей потяг.